На власну світлину, де тримає каблучку загиблого чоловіка, кропивничанка Анастасія Придатко дивиться з болем. 8 років тому її коханий загинув в Іловайському котлі. Перед смертю Дмитро встиг попросити побратима передати дружині каблучку як символ їх вічного кохання. З ним жінка стала героїною всеукраїнського фотопроєкту. Прям видно по фотографії, як це і здається. Вся боль, хоча я ж говорю, ми не готувались. І тоді, і зараз нам просто не вистачає Діми. Всеукраїнську виставку «Вшануй» презентували у Кропивницькому. Це 22 світлини французького фотохудожника з українським корінням. Юрій Біляк сфотографував родини загиблих з речами, що уособлюють героїв. А Русяк Суріковну вразила світлина матері, що дивиться на фото свого сина. Він загинув у 18. У них є надія, у них є цей світлий світ в кінці тунелю, вони це бачать, вони хочуть самі змінятися самі і бачити світ в цьому хорошому світі. Стрілка годинника зупинилась в той час, як в Донецькому аеропорту загинув Андрій Терещенко. Із цим годинником на фото його рідні. Коли я його побачила, мені нагадало це, як у нас пронісся ураган, і коли ми були на Балашівці, ти заходиш майже в розрушений будинок, і там висить годинник, теж момент цього урагану. От я вам розповідаю, в мене ж мурашки. Відвідати фотовиставку в Музеї мистецтв можна протягом 2 тижнів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.